Пані Людмила ствердно хитає головою. Говорить, продукція полтавського виробника їй смакує. Намагаюсь полтавського, бо я полтавчанка і намагаюсь підтримати своїх. Сметанка, сир, йогурти, печиво, пряники та запашний хліб. Все це можна було спробувати під час народної дегустації. Свою продукцію на суд полтавців виставили провідні підприємства молочних та хлібобулочних виробів області. Ми запрошували тільки кращих виробників Полтавщини, тому вся продукція, яка була сьогодні, представлена – це кращих виробників Полтавщини. Абсолютно вся продукція є сертифікованою, якісною і екологічно чистою. Якість продукції підприємств-учасників підтвердив соціальний партнер народної дегустації – державне підприємство «Науково-технічний центр сертифікації, метрології та сертифікатів». А от за смаковими якостями своїх фаворитів визначили полтавці. Окремо відзначили виробників, продукція яких найкраще смакувала представникам преси. Было тяжело пробиться к некоторым столам, но мы честно подошли к этому вопросу, попробовали за каждым столом. Своїх переможців журналісти визначили одноголосно. Їм і вручили відповідні дипломи.